ССХ Україна – це місія, яка націлена робити учнів Ісуса Христа серед студентів. Нам рухає велика картина, щоб у кожному університеті України була група християн, яка є світлом та сіллю для свого оточення. Після випуску ці студенти займають ключові позиції в нашому суспільстві та проображують країну для Божої слави. За 30 років служіння ми маємо більше тисячі випускників, що носять зміни на своїх робочих місцях, в церквах та сім'ях. Для мене ССХ – це коло однодумців, з якими я разом можу глибоко вивчати Євангеліє. Це духовний розвиток, а також спілкування з наставниками, яке формує тебе як особистість. ССХ є в різних вишах Миколаєва, Києва, Харкова, Одеси, Львова та Черкас. І ми раді, що можемо служити та формувати світогляд наших студентів. Цього року ССХ святкує 30 років. І я запрошую всіх тих, хто любить ССХ, хто був залучений, кому не байдуже доля, долучитися до акції. 300 гривень 30 числа до 30-річчя ССХ. Давайте збудуємо це служіння разом.